6 липня 2016 року засідання постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, будівництва, архітектури та транспорту. На комісії відсутній необхідний кворум для розгляду питань та прийняття по ним рішень. Шановні колеги, комісія закрита. Так як не складено. Однак, не дивлячись на це, Олег Цінник, начальник управління міського господарства Мукачева, пропонує обговорити присутнім питання про реорганізацію комбінату благоустрою шляхом приєднання його до РБУ. Про реорганізацію комунального підприємства комбінату благоустрою. Комбінат благоустрою, дивіться, ми йдемо шляхом приєднання до РБУ. У зв'язку з тим, що ми об'єднаємо два підприємства в одне, ми зекономимо кошти на тому, що буде скорочений штат, це призведе до економічної ефективності. А яка орієнтировочна економія до цього всього? Зараз ми будемо це прораховувати. Це хороша ідея. Тим більше, що не поставили комусь одне питати на розв'язку. А поки дивився на Миколу Миколаївича, я на тебе дивлюся, як голова комісії можна поставити на те, що це я не маю опису. Хорошо, тоді ми це, в принципі, розглянули, а для себе ознайомилися з цими питаннями, бо розглядати ми не маємо права. Згідно регламенту Мукачівської міської ради, порядок денний чергової сесії міської ради включає питання, вирішення яких відносяться до повноважень міської ради і пройшли опрацювання у відповідних постійних депутатських комісіях. Винесенню питання на розгляд на пленарному засіданні міської ради передує його підготовка у відповідних постійних депутатських комісіях міської ради. Засідання постійної депутатської комісії міської ради скликаються в міру необхідності і є правочинною, якщо в ньому бере участь більшість від загального складу комісії. Я вважаю, що дуже багато питань, які не проходять комісію, виносяться з руки міського голови чи секретаря. Багато рішень, які виносяться на засідання сесії, не проходять комісію. І просто для чого туди збирати комісії і робити вид, що у нас все законно. Зразу туди будемо всі рішення вносити на сесію, без обговорення, без оприлюднення. І нехай громада бачить місто, хто як працює. Так, насправді ми не розуміємо, для чого так було поспішати, тому що це можливо було зробити все у цивілізований спосіб, зібрати комісію, обговорити, обсудити різні деталі. А влада дуже поспішала з цим питанням, тому що питання потребувало детального вивчення і обговорення. Але все ж таки без рекомендацій цієї комісії міська влада винесла дане питання на розгляд сесії. Порушуючи процедурний порядок розгляду і підготовки питань перед їх винесенням на розгляд міської ради на сесії 7 липня, міський голова все ж таки ставить на голосування питання щодо реорганізації комунальних підприємств, яке в результаті голосування приймається більшістю голосів. За 32 проти немає, троє отрималося, один не голосував. Рішення прийнято. Чому рішення так поспішно винесли на голосування сесії? Чому не скликали ще раз профільну комісію? Нагадаємо, однією з причин цього об'єднання Олег Цінник назвав економію бюджетних коштів за рахунок скорочення працівників. Я вважаю, що економити не можна, тому що, ну, наприклад, комбінат благоустрою, воно є достатньо прибуткове підприємство, воно саме себе окупає. РБУ, воно не є прибутковим підприємством, тому що воно виконує багато соціальних програм, воно фактично є збитковим. І ми постійно дотуємо його і вливаємо кошти в статутний капітал, величезні кошти. Тому я вважаю, що зекономивши пару тисяч гривень на цих зарплаті працівників, ми багато не виграємо. Як і всі спірні рішення нашої сьогоднішньої влади, воно було прийнято доволі поспішно і без обговорення з депутатами, з громадськістю. Фактично це рішення не було доведене до громадськості і до депутатів. А може під метою так званої економії коштів та ефективності роботи підприємств ховається геть інша причина об'єднання? Дивіться, дане рішення мені нагадує трошки рішення, яке було з екоцентром. Там також було реорганізація екоцентру шляхом ліквідації і приєднання його до іншого підприємства. Тобто, фактично, підприємство буде юридична адреса, записана інша. Дана територія, на якій воно базувалось, фактично звільняється і просто буде пуста земельна ділянка комунальної власності. Яка потім процедура? Тут така ж сама ситуація. Комбінат благоустрою ліквідовується шляхом приєднання до РБУ і фактично звільняється на вулиці Ужгородській також велика значна земельна ділянка. Можливо, це йде як підґрунтя для подальшого через рік, два, три
продажу цієї земельної ділянки, можливо, ні. Не хочу, щоб я помилявся, але все на то схоже. Виникає ще одне запитання. Чи не зникнуть з часом взагалі комунальні підприємства в місті? Та чи не прийдуть їм на заміну приватні? Адже вже зараз до певних робіт, які мали б виконувати комунальні структури, після їх ліквідації залучаються приватні фірми, робота яких не завжди задовільняє жителів міста. До прикладу, приватні структури, такі як ІТВ «Сервіс Плюс» та АВ «Мукачево». Так, дійсно, відбувається така ситуація, коли ми піднімаємо ці питання, то у міської влади завжди є одна відгорка і причина, що наші комунальні підприємства не володіють такою технікою, яка здатна зробити ті чи інші роботи. Не всі роботи, ті, які могли б виконувати цим підприємством, воно виконує в повному обсязі в місті Мукачево. Тобто існує ряд фірм, наближених до влади, які мають прерогативи і привілеї у виконанні цих робіт. Яка зараз ситуація із реорганізацією комбінату благоустрою та приєднанням його до РБУ, ми намагалися з'ясувати у керівників цих комунальних підприємств. Однак від коментарів вони чомусь відмовились. Тож, чи стане реорганізоване підприємство ефективним? Чи покращиться від цього якість роботи комунальників? Чи багато заощадить бюджетних коштів місто за рахунок скорочення штату працівників, про що говорив начальник управління міського господарства? Та що буде із земельною ділянкою на вулиці Ужгородській, де був розміщений вже колишній комбінат благоустрою, будемо й надалі слідкувати за розвитком подій та інформувати телеглядачів.